Зупинені капітальні видатки, але не зупинені поточні ремонти доріг. Так, за сприянням Чернівецької місцевої ради, роботи в місті продовжуються, ремонтують не лише дороги. Зовсім скоро ми зможемо милувати око та приємно проводити час в одному із громадських просторів міста. Деталі у нашому наступному матеріалі. Попри війну і заблоковані капітальні видатки, чернівці працюють. Зокрема, Чернівецька міська рада. Бо ще 29 березня розпочали поточні ремонти вулиць. Всі знають, що бруківка бажає бути кращою, і її необхідно перекласти, а дорогу зробити комфортною як для водіїв, так і для мешканців. Проте не лише ремонтуються дороги, багато уваги приділили громадським просторам, зокрема у сквері на вулиці Кордуби. Все йде за планом, і такі роботи, які в принципі не мають великих обсягів, але дуже важливі, ми вже, можна сказати, що на виході. І після того, я думаю, що дуже швидко вже будемо робити власне благоустрій, будемо сіяти траву, будемо досаджувати кущі, які в нас в проєкті передбачені. І тому, думаю, що 24 серпня ми вже там зустрінемося і вже отримаємо готовий результат. І буде, сподіваюся, тішити всіх чернівчан і гостей. Тому зовсім скоро ми побачимо нову локацію для відпочинку та прогулянок містом. Деяку частину робіт роблять комунальні підприємства, але той підрядник, який займається роботами, в принципі, рухається в терміни. Зараз практично на виході влаштування підпірних стінок для того, щоб наш сквер був доступний для маломобільних груп та для людей з інвалідністю. От саме тому, скажімо так, заморочилися і зробили ці підпорні стіни для того, щоб можна було безперешкодно всім категоріям населення рухатися по скверу і насолоджуватися без винятку всіма зонами. Варто додати, що завершують ремонт вулиці Бандери, вже роблять основу для переміщення бруківки на вулиці Міцкевича. У той же час відновили роботи з облаштування тротуарів на вулиці Хотинській, аби пішоходам було зручно пересуватися. Також триває робота над порудкладанням бруківки на вулиці Кафедральній. Маленькими кроками і місто оновиться. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.